Так, робимо коротеньку відеоставочку для тих, кого хватить ума писати, що типа це все брехня, там, ви там не літе по 50 літрів на гектар і все інше. Показуємо зараз, що ми на повний оприскувач 800 літрів будемо виливати. Що, колір міняє? Ага. Ну це ж прилипач ти виливаєш. Біленьке на молоко. Що на 800 літрів, на 16 гектарів будемо виливати 16 літрів стелару. Ну, тобто по 16 літрів метолату і 16 літрів самого стелару. Зараз Юра вилив метолату і зараз буде виливати сам стелар, як бачите. Це у нас, виходить, по 10 літрів буде. І вона буде колотнути, осадка не дало? Так і осадок ти чого, воно жирне. Яка виколотим в этот. Следующу бочку, воно ж не старе, нічого, нормально, виливай. Зараз оце доливаємо до повної води, потім включаємо мішалку і потихоньку, поки до поля доїдемо, кілометра півтора, не, да, примерно, до двох. Ну так, да. Ну полтора, поки до поля поколотим, там поки вступ знімемо, покажемо пшеницю, хотів сказати, боже, кукурудзу. І воно і розколотиться. Ну візьми колотний, щоб. Ну взагалі ніякого осадка він не дає. Давай, лий. Дивлюсь, мірка де. Це тепер, ну літра по 4 примерно, що поставили. Давай, я підожду, поки ти стелара нальєш і перервусь, хватить, в принципі. Там вже продовжимо далі. Привіт, Україна! Сьогодні великий день, день вишиванки, з чим я тебе і поздравляю. Ну, свято святом, а побризкати кукурузку від бур'янів треба. Тому ми, власне, це діло зараз і будемо робити. Знаходимося ми зараз на полі, де у нас кукурузка, заправлено стеларчиком, все колотиться, поки ми тут ведемо вас в курс справи. Оприскування ми будемо проводити завдяки форсуночкам від агромодуля, точніше розпилювачам, з витратою робочого розчину по 50, ну плюс-мінус там декілька літрів на гектар. Стелару ми льємо по літрі, ну тобто літр стелару, літр метолату на гектар. Чому? Тому що хочемо закласти такий експеримент. На даному полі ми зільємо по літрі на гектар і по 50 літрів робочого розчину водички. На іншому полі, там далі покажемо, хочемо закласти експеримент взагалі з 800 грамами стеларчику. Для порівняння, по осені, як то кажуть, ми побачимо, що до чого, де скільки бур'янів було, де не було і що з цього взагалі вийшло. Чисто в цифрах, дякуючи форсункам агромодуль, ми раніше взагалі стелару бризкали по літр 250, тобто по максимальній дозі. Якщо зменшили дозу до літри, то погано тримав екран він і до збирання дуже багато бур'янів проскакувало в самих посівах кукурудзи. Зараз таки ж ми знову закладемо такий експеримент. І знову ж таки по цифрах трошки. Витрата робочого розчину і саме гербіциду по літрі замість літра 250 дає нам собівартість даної операції 800 гривень на гектар. Ну це тільки на гербіцид. Ми її обрали по 750 гривень в свій час в магазині «Земеля». Посилання я на сайт теж залишу в описі. Тобто це його стеларчик, де ми його купили. А якщо витрата взагалі 800 грамів прогорить і зробить якби нормальний ефект, то там виходить щось там 600 чи 650 гривень на гектар собі вартість. Тобто це є круто для такого препарату з його специфікою роботи там, і все з його результатом. Якщо буде класний результат, це величезні кошти, якби економія, майже в два рази економія. Ну не будемо забігати наперед, тут покаже все осінь. Значить, по полю у нас, ось дивіться, не дуже рівні всходи у нас, є і кукурузка, яка вже і по 3 листочки, і по 4, є, яка тільки витикається. Ось буквально тут по краю ми побачимо, це вона у нас з-під стресу, як я боронував, тут звісно, тут не дивіться, вона не така у нас страшна, як би на нормальних посівах. Спробую так лівіше трошки потихенечку показати. Ось така справа, є фіолетове забарвлення листочків трошки, видно, що не вистачає їй. По-моєму, ж кого там, фосфору казали, чи кого не ви? Я не пам'ятаю точно, ну чогось, коротше, не вистачає. Ну, продавці мікро-макро добре, тут же, як тут, і будуть дзвонити вам і впарювати це все діло. Ми тут нічого робити не будемо, окрім обробітку від бур'янів. Ось така є кукурузинка, ось вона. Я розумію, що вона якби маленька, звісно, не досягла своєї фази, але обробляти вже потрібно, тому що бур'яни вже є деякі переростають, і щоб нам
вибрати менший гріх, як то кажуть, з двох гріхів, ми обрали все ж таки обробляти зараз. Тому що основний масив, в принципі, вже готовий до оприскування. Все, по суті, по відній частині все, будемо працювати. Я думаю, що вийде щось зняти з коптера там, чи ще з чогось. Ну, а там подивимося, що з цього вийде далі. На іншому полі кукурудзки. Це у нас кукурудза по кукурудзі тут посіяна. Заправилися ми вже. Тут приблизно 8 гектар зараз вжарим по літрі на гектар стелара. Робочий розчин у нас однаково. А тут у нас ось такі є прикольчики. Ось дивіться, ось видно? Угу. Оце тому ми тут вирішили все-таки по літрі працювати, а не по 800 грам, тому що реп'яхи достатньо великі. Он гірчаки є величенькі. Ну так, ось лобода, амброзія, такі маленькі, можна було і тут по 800. Ну, все ж таки не ризикувати дуже не будемо, ці 8 гектар зробимо по літрі. Бо є он і амброзія ось трошки більша. Ми вже заправилися, як я і казав, підготувалися, все, зробимо це все діло зараз. Ось дивіться, скільки його тут. Ось реп'яхи ще далі. Баронування тут проводилось, ну ясна справа, що здорові такі воно, що це не вирве. Диви, який він. Ану, зараз посчитаю, 2, 4, ну нормально, 4-5 листків, ну я думаю, стелар повинен його взяти. Будемо спостерігати за цим ділом. Давай, що, ці, покажемо ще модернізацію. Ось таке діло ми ще зробили на форсунки. Так як вони достатньо дорогі, по 210 гривень штучка, тим не як-не-як, зробили з проволоки такі якби страховочні мотузочки. Ну, будемо сказати, з проволоки зробили мотузочки. Відкрити, відкривається, почистити, якщо буде потрібно, теж можна буде почистити, але оце все діло не потеряється ніде. Просверили невеличкий отвір, закрутили вушечко проволоку з однієї сторони, з другої за форсунку і все. Ну, якщо що, втратиться разом з шматком форсунки. Ну, це маловірогідно. А ось, щоб не втратити сам розпилювач, зробили ось таке діло. Коротше, ми тут працюємо і пропоную вам секунд 20-30 послухати природу. Хоть у птичок нема карантину, і вони там дискотеку устроїли, співають, що хочете, і роблять. Так, що там, со звуком все нормально йде? Значить, що ми? На останньому шматочку, тут 1,5 гектара, в сумі у нас по 800 грамів стелару, 50 літрів води, получиться десь гектарів за 5 приблизно, те, що ми заклали, якби результат. Це на полі. Ну, я думаю, ми як будемо огляди робити вже по факту, коли... Після дія, ну точніше, коли дія гербіциду буде видно, тоді ми вже по дню покажемо, що до чого. Зараз же це ще один шматочок 1,5, десь 1,7 гектари, теж кукурузка. По засміченості, в принципі, нічого особливо немає, набагато чистіше, ніж ми показували поле раніше, де там реп'яхи. Тут маленькі такі бур'янці, де-не-де там амброзійка. Ну, маленька загалом, все, в принципі, невелике. Що тут хочеться показати, на чому акцентувати увагу, це на взагалі потрібності боронування. Тут теж проводилося посходове, як хто бачив, якщо дивились відоси, то я його проводив. Значить, дивися, ну, показує тут, що скажеш по видимості. Видно щось, Юр? Щось видно. А ну, з-під фар. Бур'яни видно. Ну, бур'яни, понятно, ну, з-під фару сюди повернись. Видніше тут чи ні? Ну ось дивіться, тут ось є, ну це те, що не вирвано, ось це тут боронувалося, ось я ж хочу показати вам, ось маленький виліз, ну тобто приблизно, я думаю, хоч щось видно там на квадратний метр, скільки тут їх штук. Тепер ми проходимо, бо, о, ось дивіться, що там, бачиш щось?
Ось дивіться, скільки їх тут. Ось Міщій, Амброзія, Рипях ось є, Манюні, 100% це він. Це тут з поворота, якби клиночок, я оцей тут, ну, блін, я не знаю, 2 на 2 метри тут залишив спеціально для, знову ж таки, аналізу і експерименту. Ось, бачите, дивіться, скільки їх тут на квадратному метрі. До проходу все було однаково. Тобто, по забур'яненості на цій площі все було однаково. Ось вам і потреба в баронуванні. Тобто, реально вжарили нормальну кількість бур'янів, порівнюючи з цією площею, що тут зараз є. Ну, ми будемо бризкати зараз, будемо добре, заїжджатимемо, щоб все по-людськи побризкало. Все на цьому, власне. Все, що треба, ми розповіли, будемо закінчувати. По часу у нас 11:30, ну, поки там заправлялися, то ж було, в принципі, набагато швидше, якби ми, ну, там, бризкали б все по літрі, та і все, було б набагато швидше. Ну, все ж таки, хочеться ж і самим поставити такий експеримент і дізнатися результат, тому трошки довше. Ну, поля недалеко, якби, невелике, якби, не важко, не дуже і важко. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Нам тут 15 хвилин ще роботи, може, навіть менше, і будемо додому купатися, їсти і спати. До побачення. Підожди, не виключай. Ну, може, прокатити. Мовчать, диви. О. Ну, коротше, кайф. В тракторі цього не чуть. А дарма.